Оце так катаємося. Работаємо, називається. Літом почти нічого не ускладнює, а зимою, якщо тут буде метр снігу і не прогребено, я практично не проїду. 120-130, отаку, до 150 кілометрів кожен день. Водій Віталій Кошель та листоноша Лариса Дудник розвозять пошту у 8 сіл Кропивницького району. Минулого місяця додалося село Цибулеве Дмитрівської громади. Через відсутність працівників тут 1 вересня закрили поштове відділення. Завдання листоноші пересувної пошти – виплата пенсій і доставка газет. Я вам привезла газетку вашу. Я знаю. І будемо тепер постійно возити. Багатенько. Вулиць, мабуть, 7. Порозвозили заказні письма, газетки порозносили. Ми ще людей пошти, що не знаємо. І записуємо номера домов, дивимося, де вони знаходяться, де живуть. Дочекався. Мені газета постійно приходить. Або передають, приносять. Валентина Махиня прийшла оплатити комунальні послуги. Каже, їй було зручніше, коли працювало стаціонарне відділення. За поштою була й листоноша. Невже вони так для Києва багато убитку робили? Це село ми приїжджаємо вівторок-середа із 8:30 і до 12:00. А в суботу в нас зараз змінили, теж ми так само приїжджаємо зранку. Це обслуговування людей, це комунальні платежі, посилки, поповнення рахунків. Валентина Шульгина збирала підписи, щоб стаціонарне відділення не закривали. Та, говорить, це не допомогло. Нині жінку не влаштовує, що газети отримує невчасно. Якщо преса надрукована в четвер, цінність преси в чому? Інформації. Екстрено донести до читача. А її через 5 днів нам приносять. З початку року стаціонарне відділення пошти працювало в селі 4 дні на тиждень, розповідає староста Олена Студенко. З 8:30 і до 4:00. До 4:00 вони, то, звісно, вони встигали більше. Звісно, було більше доставлено і, може, і в мірі своєчасно. Із 1 вересня було повідомлено, що скорочується одна листоноша і залишається одна завідуюча відділенням. Ну, тобто навантаження всього села лягає на одну. Тому людина звільнилася. Охочих працювати у відділенні за 2 місяці не знайшлося. Щодо там отримання коштів, пенсій, інших соцвиплат, то скарг не надходило, всі отримали. У Цибулевому понад 1000 жителів. Ця кількість дозволяє, аби в селі було стаціонарне відділення, пояснила директорка Кропивницького регіону «Укрпошти» Тетяна Капустіна. Каже, дослідили навантаження працівників і вирішили, що одна людина зможе обслуговувати жителів села. Оскільки охочих не знайшли, там запрацювала пересувна пошта. Щоб забезпечити населення поштовими послугами, на сьогоднішній день мережа відділень «Укрпошти» складає 203 відділення, з них 82 відділення є пересувними. Говорить, графік роботи пересувної пошти переглянуть, якщо отримуватимуть зауваження від жителів на невчасну доставку газет. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.